В нас, на жаль, працює та стара система і палочна, і корупційна складова, вона нікуди не ділася в патрульній поліції. Навіть зараз, коли ми підвищили заробітні платні, вони дійсно отримують гідні гроші. Деякі отримують 30-60, ті, хто там більш до фронту, навіть 100. То я вважаю, що неприпустимо, коли патрульна поліція все ще намагається щось зідрати за людей і якось там нажитись з цього.